Привіт! Хочу вам показати демісезонні курточки для малюків від бренду Acne. На нашому сайті є у двох кольорах, ось така більш хавка і також синя. Зверху у нас щирі матеріал, який захищає від вологи та вітру. Куртка чудово підходить для осені та весни. Прорізні кишеньки, на рукавчиках ось такі невеличкі манжетики. Ось такий вигляд курточка має ззаду, комфортно розшивається на замок з захистом. Всередині у нас флісова підкладочка, ось так це виглядає. На рукавчиках поліестерова і додатково маємо ще силіконовий наповнювач. Капюшон також з флісом, і він не розшивається, йде суцільно разом з виробом. І синя абсолютно така ж сама, тільки відрізняється кольором. Дуже круті та практичні куртки, їх можна придбати у нас на сайті iLove.com.ua. А я хочу побажати вам далих покупок.